Війна, евакуація, зруйновані підприємства і ви, внутрішньо переміщена особа, не можете звільнитися, щоб отримати допомогу по безробіттю чи знайти нову роботу, тоді дивіться далі у відео, як же припинити дію трудового договору через центр зайнятості та захистити свої права. До нашої організації часто звертаються із запитаннями, а хто ж має право припинити трудовий договір через центр зайнятості? І це внутрішньо переміщені особи, а саме громадяни України, іноземці, особи без громадянства, які перебувають на території України на законних підставах та мають право на постійне місце проживання в Україні, проте з тих чи інших причин залишили своє місце проживання. В Україні діє базовий нормативно-правовий акт, який встановлює гарантії дотримання прав, свобод та законних інтересів внутрішньо переміщених осіб. Це Закон України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. Отже, внутрішньо переміщена особа, яка не мала можливості припинити трудовий договір з таких підстав, як угода сторін або ж розірвання трудового договору, укладеного на невизначений строк, або ж строковий трудовий договір з власної ініціативи, має право припинити такий трудовий договір в односторонньому порядку, подавши заяву на ім'я роботодавця до центру зайнятості. Датою припинення такого трудового договору є день, наступний за днем подання заяви внутрішньо переміщеною особою. Центр зайнятості за місцем проживання внутрішньо переміщеної особи у день припинення дії трудового договору повідомляє про це роботодавця, будь-якими засобами електронної комунікації також це можливо зробити. Також територіальні органи Пенсійного фонду та територіальні органи Податкової служби України. Взята на облік внутрішньо переміщена особа, яка не має необхідних документів для отримання статусу безробітних, отримає такий статус за звичайної процедури без відповідних документів. До отримання інформації про періоди трудової діяльності, заробітну плату та страховий стаж допомога по безробіттю призначається для таких осіб у мінімальному розмірі, встановленому законодавством. До речі, у період дії воєнного стану допомога по безробіттю призначається з першого дня реєстрації в центрі зайнятості. Отже, якщо ви є внутрішньо переміщеною особою, то маєте право припинити дію трудового договору через центр зайнятості в односторонньому порядку. У разі виникнення додаткових питань звертайтеся до юристів громадської організації «Трудові ініціативи».